позивний Кальміус. Я служу у 251-му обер-ТРО, 241-ї бригади. І наразі я займаю посаду командира взводу. Це стрілецький взвод стрілецької роти. Я обрав такий позивний, оскільки я сам родом з Донецька. Кальміус – це одна з великих річок в Донецьку. Вона виходить на Азовсталь. І я проживав, коли жив в Донецьку, біля неї. Тому обрав такий позивний. Я думав, що буде війна повномасштабна, але не хотілося це приймати. От якась моя частина просто відштовхувала це. Я не знаю, може це пов'язано з тим, що ще з 2014 року вся ця тема, вона, скажімо так, мене переслідує. Але не в таких масштабах, і в 2014 році трошки, скажімо, по-іншому все було. До 24 лютого, тобто до повномасштабного вторгнення, ми з друзями збиралися і та обговорювали різні теми стосовно війни, чи буде, чи не буде. І просто так склалося, що ми домовились, що підемо втрьох у тероборону або у військкомат. І так я опинився в армії. Тобто, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми пішли у військкомат і записалися до Сил територіальної оборони. З самого початку ми приймали участь в обороні Києва, оскільки я сам з Солом'янського району, проживаю там. І ми пішли відповідно до Солом'янського РДА. Хто там був, хто знає, у складі 130-го батальйону. Там був такий, скажімо, двіж. Перші, скажімо так, тижні ми намагалися проявити ініціативність, показати, що ми достойні бути в армії, бо багато людей прийшло, хотіли брати в руки автомати, захищати свої будинки. І, скажімо так, була певна конкуренція. Отримали власне зброю і отримали перше наше бойове розпорядження на виїзд на Житомирську трасу. По-моєму, на Житомирську трасу, так, що на Ірпінь виходить, в сторону Ірпіня. І тримали там декілька блокпостів, після чого нас перемістили на київський аеропорт Жуляни, де теж виконували бойову задачу з несення чергування, нарядів, спостереження за небом у складі, я так розумію, сил протиповітряної оборони. Після чого ми відправилися маршем на Харків, верніше, на Харківську область. Це було у напрямку Козачій Лопані, село Дементівка, Шопіно і тому подібне. Скажімо так, важко було психологічно, морально, в тому сенсі, що дуже багато артилерії. Тобто ворог явно використовував артилерію в якості психологічного чинника. Коли по тобі прилітає 1000 снарядів там за день, це просто дуже важко сприймати. Це, скажімо, перший бойовий досвід, перші обстріли, перші поранені, і це складно переживати. Я не одразу прям став після ротації з Харкова командиром взводу, але була нагальна потреба приймати посаду, оскільки мого командира взводу поранили. І ще йшло до того, що він максимум залишився би при штабній роботі, в принципі, так воно і є. Коли ми поїхали в Бахмут, я вже на той момент обіймав посаду командира взводу. Мені було присвоєно до того первинне офіцерське звання молодший лейтенант. І в Бахмут я вже заїжджав як командир взводу. Так, в мене, хочу сказати, що не повний був взвод. Тобто це по штату, по-моєму, це 28 людей, якщо я не помиляюсь. А було на той момент 18 людей. Тобто взагалі наш батальйон заходив як ротно-тактична група.
ну, батальйон, тактична група. І ми працювали в основному по групам. Тобто це було не обов'язково так, що я працював тільки зі своїм взводом. Так, ти дуже хвилюєшся за людей, тобі хочеться, щоб всі були здорові, живі, щоб все було з ними в порядку, але не завжди, на жаль, так виходить, бо це війна. В моєму взводі добре, що не було втрат під час бахмутської кампанії. Єдине, що у нас було в взводі, по-моєму, 4 трьохсотих. Я, мій медик і ще два бійця. От. Інші — то контузії таке. Тобто те, з чим можна жити спокійно. Коли в Харкові я був позаштатним медиком групи розвідки в піхотному підрозділі, був певний час, коли було дуже багато роботи, як для медика. І це дало безцінний досвід надання першої домедичної допомоги. Також, скажімо так, це певний адреналін. Ти ще отримуєш, скажімо, задоволення від своєї роботи, те, що ти приносиш користь, те, що ти допомагаєш і. Ну, це не хочу так казати, бо це дуже пафосно, але рятуєш певним чином життя і здоров'я твоїх побратимів. У Бахмуті я отримав 2 поранення, але одне дуже-дуже легке — це маленький осколок в руку, вправу. Друге поранення я отримав вже під кінець, скажімо так, нашого перебування в Бахмуті. І це відбулося під час ротації. Я заводив групу, одна група змінилася. Двоє, там було 5 чоловік, 5 бійців. Двоє із них змогли пробіжати до пункту, скажімо так, евакуації, там, де надають допомогу медики вже. На жаль, один із побратимів, прикриваючи цю двійку, він загинув від кулеметного вогню. Двоє бійців з цієї групи повернулися до нас, назад у будівлю. Сказали, що у них немає зв'язку з Андаєм, це позивний загиблого. І було прийнято рішення, оскільки в нього була рація, оскільки не було зрозуміло, що з ним взагалі сталося, може він поранений, може він ще живий. Ми прийняли рішення вийти за ним і допомогти. Ми виходили втрьох. Я, медик і ще один боєць. Прийшли до нього, побачили, що він лежить на дорозі, яка прострілюється з кулемету. І ми намагалися встановити з ним голосовий контакт, але він не подавав ніяких ознак життя. Було прийнято рішення, що лізти за ним дуже небезпечно і може, так, скажімо так, призвести ще до більших втрат. І повертаючись вже назад, впала міна. Я вважаю, що це була 82-га міна. Вона впала за забором. Трошки нас прикрив забор, але ми прийняли частину осколків на себе. Мені попало в ногу над коліном, наскрізне поранення. Дуже сильно повезло в тому плані, що не задіти сам суглоб коліни, оскільки якщо б він був задітий, це дуже довга реабілітація, можливо, навіть інвалідність. Також з цим пораненням прилетіло в стегно, там був сліпий осколок, який дістали вже, і захистив мене боковий камербанд від пробиття легені. Після попадання міни ми, звісно, всі впали і доповзли вже до будівлі, де нас затягнули і почали надавати нам першу допомогу. Мені, наприклад, турнікет не був потрібен, оскільки масивної кровотечі не було. Було тільки дуже боляче, оскільки попав в ту частину, де м'язи, де скупчення нервів, і з-за того було нестерпно боляче. Але дуже добре, що турнікет не потрібен був, бо евакуація була складна.
тривав бій майже на 360, і ворог просувався, плюс ще артилерійський вогонь вів з мінометів, з усього озброєння, що можна тільки собі представити. І після надання допомоги, вже під супровідом дронів наших, нас почали виводити. От. І як я вже сказав, що добре, що не наклали турнікет, бо я майже на своїх ногах виходив, там опираючись на щось, але виходив на своїх ногах через біль, але так от і вийшов ми. Щоб відкинути костилі і нормально ходити, 3 тижні протривала реабілітація. Ну, я не рахую той період часу, що я лежав у госпіталі після поранення. Але от коли мене вже виписали, я був ще на 2 костилях. Я пішов, записався до реабілітолога, і вона допомогла мені стати на ноги, скажімо так. Зараз спокійно можу бігати, стрибати, присідати і тому подібне. Мене мотивує, скажімо так, жага до справедливості певної. Я хочу, щоб всі винні у тому, що відбувається в нашій Україні, понесли покарання. Я дуже шкодую, що не почав військову справу раніше, бо хотілося якось від війни подалі бути. От. Але це відсторонення від війни ні до чого хорошого не приводить, окрім як наслідків ще більших, скажімо так. Тому я тут.